Організація заборони хімічної зброї отримала право називати виконавців хімічних атак. За це проголосували більшість країн-членів, понад 80 під час спеціального засідання у Гаазі. Проти висловилось лише 24, серед яких Росія та Сирія. До цього часу організація займалася лише розслідуванням випадків застосування хімічної зброї, але у неї не було повноважень називати імена замовників. Ідею про отримання нових повноважень подала Великобританія після скоєння хімічних атак у Сирії та Іраку, а також після нападу на колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля весною цього року. Тим часом Лондон заявив, що негайно розпочне роботу із пошуком причетних до хімічних атак у Сирії.